7:30 вечора, а біля школи номер 100 в мікрорайоні Рясне 2 людно. Місцеві підходять до шатра та звертають увагу на прапори Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У вишиванках і дорослі, і навіть діти. Рівно о 7:00 з'являється лідер політичної сили «Свобода» Олег Тягнибок. Усміхається та ручкається з людьми. За ним вервочкою до приміщення заходять місцеві. А в актовій залі тим часом яблуку ніде впасти. Одні сидять на кріслах, кому місця не вистачило, стоять під стіною. Але попри спеку з зали ніхто не виходить, бо розмова про наболіле. Олігарх – це є зрощення державної влади, криміналу і великих грошей. Олігарх сьогодні є власником політичних партій, олігарх сьогодні є власником футбольних клубів, олігарх сьогодні є власником засобів масової інформації, олігарх сьогодні керує Україною. Аби це змінити, депутати-свободівці у парламенті зареєстрували низку законопроєктів – антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Із проханням підтримати зміни до Верховної Ради уже звернулись десятки місцевих рад по всій Україні. Тягнибок роз'яснює концепцію та пропонує присутнім на зустрічі запитувати про те, що їх цікавить. Автокефалія Української церкви – ось що найбільше хвилює людей. Тягнибок відповідає, обмежити вплив московського патріархату пропонував ще на початку своєї політичної кар'єри. Це був запит до президента України, знаєте, якого змісту? Перейменувати Українську православну церкву Московського патріархату на Російську православну церкву в Україні. Навіть після двогодинної зустрічі запитань у людей чимало розходяться не одразу. Кажуть, усе почути звучить правильно та переконливо. Обдумані, обґрунтовані відповіді на ті питання, які ставлять представники суспільства. Я думаю, що за останні роки Олег Тягнибок став ще більш впевненим в собі політиком і готовий, щоб брати на себе відповідальність за Україну. Приємно вражені активністю людей і самі свободівці. Така величезна кількість львів'ян прийшла на цю зустріч. Для нас самих стало несподіванкою. Ми бачимо, що «Свобода» повертає свої позиції в місті Львові, і це вже є остаточно очевидний факт. Уже при порожній залі враженнями від зустрічі ділиться і Олег Тягнибок. Питання були цікаві, питання були загальноукраїнського характеру. І хочу вам сказати, що кожного разу я відчуваю, що українці, вони стають більш політично грамотнішими, освіченішими, вони краще розуміють політику. Відтак зустрічі із людьми продовжаться і надалі. Каже, такі розмови доводять. Майбутнє в руках українців, яким небайдужа доля держави.